Майстер-плиточник, ви виконуєте різні роботи за допомогою болгарки, вам хочеться мати гарне здоров'я, щоб легені довго у вас служили, ви не хочете додавати замовнику роботи по прибиранню, тому прошу звернути увагу на пиловідводи для прямого різу. Детальне відео про Вегран, Дістар в декількох варіантів, бошевські варіанти на моєму каналі YouTube Анатолій Савайло. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ.